Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні продовжимо розповідь про цвітіння магнолій у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка. І будемо говорити про магнолію Суланжа. А з вами буду я, Юрій Клименко. Отже, зараз квітують одні з найкрасивіших магнолій, які ми називаємо магнолія Суланжа. Це не справжній природний вид, а міжвидовий гібрид. Назва охоплює всі гібриди між магнолією оголеною і магнолією лілієквітковою, включаючи друге або наступні покоління, а також зворотні схрещування з будь-яким із батьків, доки не залучаються гени інших видів. Зараз на екрані знову з'явилася латинська назва цього виду. І після неї ми бачимо прізвище автора цієї назви – Суланж Бодена. Це видатний французький селекціонер, який вперше у 1820 році отримав ці гібриди між двома видами і скромно так дав назву своє прізвище. Отже, Етьєн Суланж Боден жив з 1774 року до 1846. Був політиком та дипломатом, але більшість наших сучасників знає його як ботаніка. У 1825 році він придбав 70 гектарів землі в Фромонті, неподалік від Парижа, і фактично створив там ботанічний сад, зібравши згодом близько 3000 видів та сортів різноманітних рослин. У 1826 році він видав працю про магнолії. Видно, що на той час він був президентом Паризького лінеївського товариства, членом Королівського та Центрального сільськогосподарського товариства тощо. Етьєн Суланж Боден написав кілька наукових праць та каталогів рослин. Він у 1829 році заснував першу школу садівництва, яка згодом була реорганізована у Інститут садівництва. Влаштував першу виставку квітів у Луврі у 1832 році. Саме під впливом Етьєна Суланж Бодена захопилась садівництвом дружина Наполеона Жозефіна, яка витратила багато грошей на влаштування парку у Мальмезоні під Парижем. Магнолія Суланжа – це невелике дерево до 10 метрів заввишки. Часто росте, як кущ. У всіх магнолій Суланжа великі квітки. Пелюсток може бути 6 або 9. Магнолія Суланжа – сорт Олександрина. Це, так би мовити, двоколірний сорт. У нього три чверті пелюстки займає темне забарвлення, а зовні є білий ободок. А всередині пелюстки білі. Сорт Ціантіформіс. Має зовні пелюстки пурпурові з білим ободком. Квітує трохи пізніше за інші сорти. Всередині пелюстки білі. Сорт Heaven Scent. Дуже красивий сорт. Пелюстки рожеві ззовні, майже білі всередині. У цього сорту квітки мають чудовий запах. Тому назва сорту перекладається «Небесний аромат». Сорт Ленне. Один з найпоширеніших сортів. Пелюстки ззовні рожево-пурпурові, всередині пелюстки білі. Сорт Пурпуреа. Пелюстки зовні темно-пурпурові, всередині рожеві. Сорт Розеа. Ми бачимо, що пелюстки менш інтенсивно пофарбовані, ніж у сорту Пурпуреа. Поки що квітка не розкрилася. Сорт Спектабіліс. Квітки білі, з рожевим відтінком, запашні.